Саудівська Аравія дозволила Росії качати трохи більше нафти. У Кремлі одразу дістали калькулятори. Россия в апреле этого года сможет увеличить добычу на 130 тысяч баррелей в сутки. Это позволит дополнительно получить нам выручку в отрасли около 125 миллиардов рублей. Минулого тижня ціна за барель нафти перетнула позначку в $70, дещо відкотившись у наступні дні. Наразі травневими контрактами марки Brent торгують по $68. Держава-бензоколонка, як Росію назвав колись американський сенатор Джон Маккейн, не має інших потужних джерел наповнення бюджету, крім нафти і газу. Втім, дія нафтових гормонів у Кремлі може швидко вивітритись. Подорожчання нафти нині чисто спекулятивне, кажуть експерти. Країни-експортери штучно розганяють ціну на нафту, щоб компенсувати збитки від глобальної кризи. Але чим вище злітає ціна, тим болючішим потім буде падіння. Грубо кажучи, в ціні нафти, точно десяток зайвих доларів є. Якщо динаміка зростання продовжиться, то це буде означати, що нас чекатиме обвал знову на ринку. Це не означає, що він буде в найближчі місяці, швидше це перспектива, можливо, десь наступного року, якщо знову ж таки спекулятивно будуть цю ціну розганяти. Збільшення видобутку сланцевої нафти у США, а також інших експортерів, не членів ОПЕК, також може стабілізувати ціну, кажуть фахівці. Я думаю, що ринок успокоїться і прийде до більшому рівновесію. Я оцінюю, що ціна $45-47 – це нормальна ціна, а все остальне – це спекулятивна составляюча. Наразі ж глобальне зростання ціни на нафту вже відбилось на ринку нафтопродуктів, зокрема і в Україні. За останні 4 місяці ціна на бензин і дизель зросла на 4 гривні. На додачу, на горизонті внутрішнього ринку намічається дефіцит солярки і автогазу. Помста за глузко. Друг Медведчука створить в Україні дефіцит палива. Що буде з цінами? Видання «Ліганет» інформує, один із найбільших імпортерів російських нафтопродуктів, трейдер «Proton Energy», оголосив про припинення поставок диспального і скрапленого газу з 1 квітня 2021 року. Компанією володіє друг Віктора Медведчука, громадянин Ізраїлю Нісан Мойсеєв, пише «Ліга». 11 березня на заправках, нафтобазах, офісах і морських суднах вказаної мережі СБУ, Генпрокуратура і Державна фіскальна служба провели обшуки в рамках кримінального провадження про ухилення від сплати податків на 240 мільйонів гривень, контрабанду та реалізацію неякісних нафтопродуктів. У мережі АЗС звинувачення називають абсурдними, бо кримінальне провадження нібито не стосується їхньої компанії, а іншої фірми. Подробиць правоохоронні органи наразі не розкривають, радять дочекатися кінця слідства. Тим часом у мережі АЗС запевняють, ніби податки в бюджет сплачували справно, а з якістю пального, мовляв, не мухлювали, а навпаки боролись із нелегалами. Але якщо було потрібно закрити компанію «Глузко», виявилося, що є, коли є політична воля, то це, мабуть, відбувається буквально за 15 хвилин. Кінцевим бенефіціаром компанії «Глузко» Інтерфакс Україна з посиланням на Держреєстр юридичних осіб називає того ж самого Нісана Мойсеєва. У матеріалі «Ліганет» згадують про нещодавні санкції РНБО України проти бізнесів та телеканалів, які пов'язують з Медведчуком. В рамках цих рішень держава, зокрема, наклала арешт на нафтопродуктопровід «Прикарпатзахідтранс», через який йшли нафтопродукти з Росії в Україну та в країни Європейського Союзу. Тема варіантів відповіді на санкції РНБО з боку Росії звучала вже тоді, в лютому. І от ланцюг подій, схоже, наблизив цю ответку у вигляді створення дефіциту на ринку пального в Україні. Так, це факт. Під час війни Росії проти України держава-агресор охоплювала третину українського ринку дизеля і автогазу. 30% ринку за тим, з ким ми воюємо, це важко зрозуміти. Водночас фахівці зазначають, українські споживачі можуть повернутися до бензину замість автогазу, якщо його вартість злетить. Якщо альтернативне паливо буде коштувати більше як 60% від вартості 95-го бензину, це альтернативне паливо, тобто скраплений газ, він буде нікому не цікавий.
У зв'язку з припиненням постачання російського автогазу компанією друга Медведчука Нісана Мойсеєва можливе зростання ціни за літр цього виду пального приблизно на гривню, вважають фахівці. А що ж із дизельним паливом? Як пишуть ділові медіа, компанія Мойсеєва Proton Energy, яка торгує продукцією корпорації «Роснефть», займала у 2020-му понад 20% українського ринку дизелю. А загалом російський імпорт солярки в Україні займає плюс-мінус третину. Тобто по диспальному за Росією 30% ринку, начебто як і газу, але газу споживається 2 мільйона тонн, а диспального 7,5. Тобто замістити 2,5 мільйона тонн дизельного палива буде теж досить складно, і цей продукт замістити нема чим. Да? Але все одно можливо. Куюн пояснює, в Україні є порти, аби приймати дизель від інших світових постачальників. Водночас можна наростити сухопутний імпорт пального з країн Балтії. Головне, аби впоралась логістика, перш за все, Укрзалізниця. А з цим є проблеми. Допомогти контролювати ситуацію на ринку нафтопродуктів в Україні міг би стратегічний резерв пального, але його немає. Стратегический запас нефтепродуктов, который может позволять правительству, и это один из рыночных механизмов. То есть как бы часть этого резерва продавать, когда цены растут, и выкупать с рынка, когда цены слишком падают. То есть таким образом балансировать колебания цен на рынке – это то, чем может и должно, собственно, заниматься правительство. Поява дефіциту дизельного пального у весняний пік споживання, а також збільшення витрат на потенційну доставку з інших неросійських джерел імпорту, звісно, може вплинути на ціну солярки в пік підвищення. Тож на Україну чекає новий економічний стрес-тест. Водночас вирішити проблему реально, кажуть фахівці. Вочевидь, заміна російських нафтопродуктів на інші лише підвищить енергонезалежність України від ворога, який нас убиває, та позбавить його частини доходів на українському ринку.